Сучасна виборча система – корінь політичної корупції в Україні, вважають активісти громадського об'єднання «Центр UA». Вона дозволяє пройти у Верховну Раду недоброчесним особам. Потрапивши до парламенту, такі нардепи потім можуть не голосувати, займатися кнопкодавством або взагалі прогулювати засідання. І це, за словами активістів, притаманно і нинішнім депутатам від Хмельниччини. Депутатські групи, які об'єднані інтересами, вони, бачите, більше 70% вони не голосують взагалі. Запровадити систему з відкритими регіональними списками політики обіцяють вже понад 20 років. Активісти сподіваються, якщо законодавчих змін вимагатимуть виборці, їх таки втілять у життя. Для цього виборцям пропонують надіслати депутатам від свого округу відповідне звернення. От лишень не всі вірять, що це реально допоможе. Я от з нашими мажоритарниками спілкувався. Один мажоритарник був, він на минулій зустрічі з мене. От я в нього особисто став, він каже, я хоч і мажоритарник, але я виступаю для того, щоб були зміни, я за пропорційну систему. Решта, от, особливо, які у нас по сільських місцевостях обирались депутатами Верховної Ради, тобто вони є такими міні-феодалами, там, міні-барони, і вони категорично проти приходу на виборчу, на пропорційну систему. Оптимізувати та здешевити реально і сам виборчий процес, кажуть представники виборчої комісії. Один з кроків – переформатувати виборчий бюлетень. В кінці минулого року заступник голови Центральної виборчої комісії запропонував скорочений варіант бюлетеня. Чули про таке, да? Де будуть тільки номери і прізвища, не буде нічого навантаження, тобто зменшити бюлетень. А вся решта інформації будуть висіти на дільниці. До речі, в Україні досі діє виборче законодавство, прийняте у 2011 році в інтересах тодішнього президента Віктора Януковича. Внесення змін до виборчого законодавства – одна з вимог акції, яка від 17 жовтня відбувається під стінами Верховної Ради. Світлана Русіна, Юрій Чорний для інформаційного випуску.